Скажи мені, невже так важко вбити його? Він знав кожен мій рух, перш ніж я ворухнусь. Бачу в прицілі. Натискаю на гачок. Але він зникає, наче розчиняється. Хто ж це? Я знаю, чому він такий самий профі, як ти. Він – це ти. 25 років тому тебе зробили із мене. Мене вибрали, бо мені не було рівних. Треба покінчити з цим тут і зараз. Ти маєш усі його здібності, мінус його біль. Ви зробили людину з іншої людини. А потім найняли мене її убити. Ви свідомо так зі мною вчинили. Те, з чим ти борешся, твій страх. Підкори його своїй волі і подолай. Бо мене могли вислати безліч убивць та вибрали тебе. Чому?